16 теплопунктів у мікрорайоні Хімік 4 роки тому коштувало бюджету десь 1,5 мільйона гривень. Та вже сьогодні тепловики кажуть про майже 100% окупність проєкту. Економіка, значить, була затрачена на установку 16 450 000. За 4 года мы сэкономили, как бы они окупались, 1 408 000 на сегодняшнее утро. Значить, нам 42 тисячі не купить. Вони ще будуть працювати 10-15 років. Впевнитися у ефективності будинкових теплопунктів до Слов'янська приїхав міністр житлово-комунального господарства України Анатолій Близнюк. Це за часів його губернаторства мікрорайон Хімік був обраний пілотним для запровадження нового принципу теплопостачання. Сьогодні ж мешканці піднімають ще одну проблему, яка напряму стосується заощадження природного газу. Це утеплення фасадів панельних багатоповерхівок. І тоді либо наклеивается весь дом пластиком, либо, как вы определяете, да, секционное. Но люди все должны участвовать. Я готов рассмотреть этот вопрос через 3% кредит. За словами міністра, утеплення фасадів не лише економія коштів на опаленні, це і можливість продовження терміну експлуатації будівлі. По-перше, архітектура другая, это просто красивый дом. Сохранение конструктива, как минимум, еще на 50 лет продолжается срок эксплуатации дома. И 40-50% сохранение тепла. Цікавилися питанням енергозбереження і представники громадської ініціативи «Наш регіон». Адже справа корисна і перспективна. Проте за традицією подібних зустрічей розмова перейшла до обговорення місцевої проблематики. Проблем у мікрорайону Хімік багато. Особливо турбує стан будівлі дитячого садка. Діляться школи, діляться лікарні, автобуси, ви знаєте. Детські садики діляться. Тому я думаю, що це не остановиться, ця робота і буде продовжуватися. Ця робота і будуть всі дитячі садики зроблені. Повертаючись до теплопунктів, приклад застосування енергоефективного обладнання, як у мікрорайоні Хімік, влада пропонує перенести і на інші висотні будинки Слов'янська. Адже непосильна для пересічного українця вартість природного газу – це заклик не лише до економії енергоресурсів, а й до зміцнення енергетичної безпеки країни.